квітня по серпень кіноконцертна зала «Райдуга» даруватиме вінничанам унікальну можливість відчути нові барви музичного розмаїття. Там розпочинається літній сезон концертів. Першими до Вінниці, а саме 29 квітня, зі своєю програмою «Ранок карнавалу» завітає джаз-кабаре «Хоронько оркестр». На городян очікує культурний шок від епатажних та неординарних музикантів. Поціновувачі акапельного співу матимуть можливість побувати на концерті одеського вокального секстету «Дюк Тайм». В рамках проєкту «Зірковий транзит» місто над Бугом відвідують фабриканти. Серед них Олексій Матіас, Сабріна, Коля Серіга та брати Борисенки. Також впродовж літа у приміщенні зали «Райдуга» пройде фестиваль народних та художніх колективів міста «Ми за Україну духовну». Присвячений він відзначенню 20-ї річниці незалежності нашої держави та 15-річчю Конституції. Участь у фесті, зокрема, візьмуть муніципальний оркестр «Вінбенд», камерний хор «Вінниця», вихованці школи естетичного виховання та училища культури і мистецтв імені Леонтовича. Ціна квитків на концерти літнього музичного марафону коливатиметься від 30 до 40 гривень. Я дуже хотів би, щоб цими концертами ми лише розпочали відродження тієї літньої гастрольно-концертної діяльності і тієї культури, яка може жити у концертній залі «Райдуга». Це прекрасний концертний зал, і ми будемо його відроджувати, і будемо відроджувати ту культуру, яка буде жити саме в його стінах і на його сцені.